На Дніпропетровщині 250 дітей з родин переселенців та бійців АТО безплатно підготують до ЗНО. Курси проводять в обласному центрі, а також у Павлограді, Дніпродзержинську, Кривому Розі. Переселенців у цих містах найбільше. На першому занятті у Дніпропетровську побували і наші кореспонденти. Пожалуйста, отмітьте у себе варіанти відповіді та рівня. Валерія приїхала з Луганська. До вишу десятикласниця вступатиме лише наступного року. Та готуватися починає заздалегідь. Матеріал доволі доходчивий, групи не дуже великі, тому все зрозуміло, все дуже легко сприймається. Заняття проводять двічі на тиждень – з української мови та літератури, математики, англійської мови та історії України. Іспити саме з цих предметів найчастіше складають абітурієнти під час ЗНО, кажуть викладачі. Ми за програмою йдемо, але пришвидшувати доводиться, в зв'язку з тим, що дійсно часу не так багато, тому перш за все звертається увага на ті завдання, які найпоширніші. Інна Прощенко каже, викладає тут на волонтерських засадах. Також безплатно всім слухачам курсів видають канцелярське приладдя і підручники. Крім обласного центру, такі курси організовано ще в трьох містах. Дніпродзержинськ, Павлоград, місто Кривий Ріг. Це ті міста, де найбільше у нас є дітей-переселенців, членів їх родин. І саме за підтримки, за ініціативи, також української ініціативи підвищення довіри і фінансової підтримки американської агенції міжнародного розвитку було отримано грант і організовано ці курси. Заняття відвідують загалом 250 школярів. Курси триватимуть до кінця квітня, а вже 5 травня відбудеться перший іспит з української мови та літератури. Юлія Михайлова, Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.